От ми у Львові. Це ранок. Ну, знаєш, для кого ранок, для кого вже не ранок. 10:31. Ти вже завашений є, а? Завашений є. Чергає власник кафе «Жлоб» розказує своєму персоналу, як вони мають працювати. Та не тільки в ресторанах, так. Та Ісус ще не повернувся. Ісус повернеться, як війна закінчиться. А їде чи до потяг? А ранкова площа ринок, вона відрізняється від обідньої, від вечірньої. О, тут бачите праворуч. Пара єдинорожки. Так от, ранкова площа ринок, вона відрізняється від обідньої, від вечірньої. Людей менше. Атмосфера інша. Не можна сказати гірша, краща. Атмосфера цікавіша, можливо, вранці. Більше можна відчути дух самого міста. О, давайте курси валют подивимося. Як ми давно курси валют не дивилися. Нас за них питають. Ми вам їх покажемо. Сердцька. Трамвай номер 1. Продовжуємо робити коло площі ринок. А, вони чудо-поті. Thank you.
А наворуч італійський дворик. Працюю з 10 до 23. Хто ще не був, можете завітати. Добрий день. Так, цей хлопець закликає людей в італійський дворик. Тут п'яте підземельне. Як сніданки є. Від 145 гривень. А, і губка Боб. Боб він традиційної орієнтації, він більше по дівчатах. Ліські круасани праворуч. Праворуч пішла Краківська. Теж є сніданки, бачите, вони диверсифікували ціну, вже тепер не просто, раніше писало там 99-125, тепер від 245 до 365 гривень. Можна снідати от. З видом на площу ринок, кому цікаво. Ну, бачите, фактично ми повне коло зробили площу ринок.